Росіяни здійснили масове жорстоке вбивство у тимчасово окупованій Волновасі, що у Донецькій області. В одному з приватних будинків знайдено тіла 9 осіб, серед них – 2 дітей. В усіх вогнепальні поранення. За попередніми даними, вбили цілу сім'ю з прізвищем Капканець. Родина начебто зібралась разом на якесь сімейне свято. Масове вбивство підтверджує офіційний канал слідчого комітету Російської Федерації. Там відкрили кримінальне провадження. Наразі встановлюють осіб, які причетні до такого злочину. Утім, враховуючи, що Волноваха – це тимчасово окуповане місто, і люди зі зброєю, які там перебувають, це російські військові, не виключено, що це саме їх рук справа. Окупанти продовжують бивати мирних українців. Звичайна справа для гвалтівників і вбивць, які якраз і є військовими так званої ДНР. Зазначу, що під час вторгнення Росії в Україну в 2022 році місто Волноваха було майже повністю знищене внаслідок тривалих боїв. Окупанти хотіли стерти місто з лиця землі. Торік, 6 березня, указом президента України Володимира Зеленського, Волновасі було надано звання «Місто-герой України». А 11 березня того ж року Міноборони Росії заявило про окупацію міста силами так званої ДНР.